Урядовцям та депутатам народ не заважатиме, адже мітингувальників не пускатимуть до офіційних будівель, де працюють державні органи, принаймні ближче ніж на 100 метрів. Проект відповідного положення Київська держадміністрація розмістила на офіційному сайті. Аби учасники демонстрації не хитрували, встановлюючи намети, столична влада пропонує заборонити всі малі архітектурні форми у такому самому радіусі. Окрім того, організатори мають додавати до заявки на проведення заходу купу інших паперів, як-от детально розписаний сюжет акції, її назву, мету і зміст. А також вказувати маршрут та інформацію про те, які технічні засоби планують використовувати. До речі, під час мітингів до організаторів можуть навідатись ревізори. Зауваження і пропозиції до нового порядку мерія ухвалюватиме до 12 жовтня.